25-метровий басейн, тренерські, спортивні і тренажерні зали. У селищі Дніпровське Кам'янського району реконструюють місцевий спорткомплекс. Споруда поряд з оновленим стадіоном, його осучаснили торік. Про історію Дніпровця – далі в сюжеті. Історія Дніпровця розпочалася у другій половині 20-го століття. Там проводили універсіади, змагання з різних видів спорту. Для дорослих і дітей працював басейн. Але за майже 6 десятиліть будівля стала аварійною. Покосилася покрівля, зносилися комунікації, стали трухлявими дерев'яні вікна. Це буде дійсно картинка для нашого селища. Зараз розпочалися роботи, і буде утеплятися фасад спорткомплексу повністю, плавбасейн, адміністративного здання, буде поміняний дах криші і на басейні, і на спортзалі. От. Так що є над чим працювати. Замінять у будівлі спорткомплексу і комунікації. Місцеві переконані, сучасна спортивна база дасть змогу боксерам, легкоатлетам та плавцям нарешті розправити крила. А футболісти, баскетболісти та волейболісти області проводитимуть у Дніпровці свої професійні збори. Тобто це басейн розміром 25 на 10 метрів на 4 доріжки, це спортивні зали, це шатрові покрівлі, це енергозберігаючі будівлі з енергозберігаючими вікнами, з сучасним опорядженням, з тренерськими кімнатами, з роздягальнями. Так що ми мусимо в цьому році зробити новий подарунок СМП Дніпровському. Наразі будівельники на етапі монтажу, але місцеві жителі вже в очікуванні. Кажуть, з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Згадують, раніше Дніпровець був центром спортивного життя селища. Я працювала вчителем і водила лично сама дітей на стадіон. Тут працював колектив прекрасний під керівництвом Володимира Теодозовича. І тут були дійсно керівники, у нас були спортчаси. І діти з великим задоволенням приходили і тут плавали, і своє здоров'я укріпляли. На території всієї області проводяться великі капітальні ремонти та нове будівництво. І одним з напрямків є розвиток спортивної інфраструктури. Так, у Маргинці і у селищі Дніпровське проводиться реконструкція спортивних об'єктів, а саме басейнів. Окрім басейнів і спорткомплексів, в області протягом 2022 року оновлюватимуть стадіони шкіл і центральні арени міст. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».